Надзвичайно приємно сьогодні, дорогі друзі, в цій затишній залі, що сьогодні ми всі разом із вами прийшли на зустріч із великим українцем, з корифеєм української естради, з легендою, живою легендою, справжньою легендою, із людиною, про яку можна би говорити більше часу, як буде проходити цей концерт. І саме головне привітати з ювілеєм нашого дорогого народного артиста Тараса Петрененка. Його привітати також сьогодні прийшли чудові оці дітки. Я хочу запитати вас, як називається, хто пам'ятає, як називається отой хліб, такий, що в нас в Україні печуть на шпаргаті. Ото сьогодні буде вітати нашого ювіляра, вітати чудовий дитячий гурт, фольклорна студія «Полінезія». Thank you.
в зал оплесками і стоячи зустрічає сьогодні. Я не хочу поміняти вашу душу, тому що я вам пропочую не всі чути чудові пісні маестро. І ми з вами зараз зустрічаємо народну артистку України Тетяну Горобець, народного артиста України Тараса Петрименка та гурт «Громово». І фамінорний всесвіт Баха, і дощечка вербове. Надія народилась першою, а помиратиме останньою. Великий шлях себе завершує ніким не звіданою тайною. Мислителі передозовані, знесилено у вічність падають. Пожежі, пожесті і повені усе частіше нас нагадують. А світ все меншає і меншає, стає мізерним і мілким. Великий шлях себе завершує, так і не пройдений ніким. І тільки спів нічного птаха, закоханого солов'я, і фамінорний всесвіт Баха, і дощечка вербове. Let me see.
Я вам дуже дякую. Що минуло, не вернеш. Все, що ви сьогодні чуєте, воно не чиєсь чуже. Всі мелодії, всю музику, всі слова – це моя робота. Тобто ніхто потім не питав, а тому що ж ви виконуєте, ви так не таке питання. Так ось, почну я із самого головного чоловіка, який сидить серед залу, і в руках якого весь той звук, який ви чуєте. Звук хороший? Так. А знаєте чому? Тому що це корифей української звукорежисури. Мій давній-давній друг, з яким я хочу дружити до самого кінця. Володя Лещенко! Дякую, Володя. Це половину трохи. Але він не лише хороший звукорежисер, найкращий, він ще й хороший батько. І як свідчення цього, ось цей молодий чоловік, який сидить за клавішною, тою установкою,
Це Славко Лещенко. Прошу привітати. Композитор, аранжувальник, піаніст і все таке інше. Я все не перечислю, бо не вистачить цього концерту. Ось. А з цього краю у нас корінний львів'янин. Є львів'янин тут? Чоловік, який свого часу організував гурт «Пліч-попліч». Оля Юнакова, гурт «Пліч-попліч». Пам'ятаєте таке? Це його творіння. Валерій Мурішкій, композитор, славістик, продюсер і наш гастрольний директор, до речі. Ну, по центру сидить людина теж непроста, я би сказав. Насамперед тому, що це мій кум. Сергій Яксон, якого ми навіть називаємо «Джеком». Дякую, що. Дівчата, я не знаю, я не знаю, що ви таке робите, дівчата, так би було знати. Так, Сергій? Ну, нікого не забув, ні? Забули! Отже, тут треба щось спеціальне, і це спеціальне зараз, мабуть, і буде. Ми з тобою ще й досі, мов діти. Нам ще хочеться квітів і неба. Ми ще можемо Всесвіт зігріти, і нічого нам більше не треба. Ми з тобою ще й досі, мов діти, непрактичні, наївні, комічні. Ми ще вміємо щиро радіти і не віримо в те, що не вічні. Ми з тобою ще й досі, мов діти, в цьому світі безумства і болю. Та якщо нас примусять старіти, я старітиму поруч з тобою. Тетянчина пісня, ця пісня теж для неї. Лишитись людьми.
Дякую, люди. Просять, моліться за нас.
Це ж так просто. Що ми ще можемо, чим ми можемо тут допомогти їм там на передовій? Дуже гаряче і дуже, дуже небезпечно. І от оце, моліться за нас. Мене так влупить часом, що я не знаю вже як на це реагувати, але єдиний шанс, єдине, що я можу сьогодні навіть з цієї сцени закликати вас до цього. Звертатися до Бога треба. Просто сказати: Боже, ми стільки дурниць робили в своїй історії, ми стільки ворогів сприймали як друзів, і багато було чого в нашій історії. І ще цю ганебну історію ми часом і продовжуємо, тому що далеко не всі з нас, хто живе в Україні, то є справді українці. Якісь перевертні, якісь не знати хто. Але звертатись до Бога треба. Боже, згляньте над нами, допоможи нам стати нормальною, цивілізованою, красивою країною, де ніхто не краде, в усякому випадку в таких масштабах, де живуть чудові люди, які підтримують одне одного. Згляньте над нами, Боже, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Залишайтеся в такому стані. Я хочу запросити сюди на сцену представників українського посольства в Чехії, перший секретар посольства Валерій Денич, а також аташе по культурі Надія Мальована. Будь ласка, вас чекаємо на сцені. Для слова. Тут схожі на Валії, тому походять. Там їх просто нема. Є. Я тут перевіряю. Будь ласка, до слова. Доброго вечора, шановні пані та панове. Дорогі українці, шановний пане Тарасе. У нашого народу є пісні, які ми любимо і цінимо. Любить їх кожен українець. Пісні, слова яких ми знаємо на пам'ять. Це пісні, які, з якими ми народжуємось, живемо, йдемо далі на хмаринку. Це пісні, які ми любимо і знаємо. Ваші пісні, пане Тарасе, ми знаємо їх вже десятиліттями. Це жива легенда української сцени. Мистець, який створив неофіційний гімн України, який ми любимо, чуємо, знаємо, співаємо. Від імені посольства України в Чеській Республіці висловлює подяку народному артисту України Тарасу Петрененку за активну громадянську позицію, вагомий внесок у розвиток та популяризацію української культури, за допомогу України у наближенні перемоги та з нагоди 70-річчя. Дуже організаторам цього чудового концерту, які тривали безліч зусиль. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе, любіть Україну і слава Україні! Дорогі друзі, а зараз на себе хочу запросити наших діаспорянів. Яночку. Яна, яка... будь ласка, Яна. Будь ласка. Скажи гарне слово для нашого ювіляра. Доброго вечора, Владіна, шановний пане Тарас, раді вітати вас в Празі, в Чеській Республіці, уже вдруге, тому що ми ходили на перший ваш концерт перед 4 роками, десь так. Пані організаторка Іванка, сюрприз привітання в Празі. Хочуть вас привітати таким букетом з чеської руки, щоб ви спробували. І потім зверталися до нас, до Прази ще і ще. Слава Україні! Слава! І що, ми будемо летіти на віз? Я не знаю, я питаю, це так часу так час. Я провокатор, я знаю, але я дуже люблю цю публіку, і пан Тарас, і Тетяна, а також гурт «Хроно». Будь ласка. Співається трошки тяжче, ніж коли мені було, скажімо, років на 50 менше. Але,
люди просять треба співати. І заспіваю я зараз навіть. Пісню, яку у нас в Україні постійно вимагають буквально на наших сольних концертах. Вона якраз до цієї пори дуже підходить. Лірична пісня, яка називається «Останні теплі дні». Я морозу.
Концерту, яка вистраждала кожного глядача, кожного слухача. Іванка! Іванка Карпа! Добрий вечір. Ну, найперше я хочу подякувати пану Тарасу, пані Тетяні і гурту «Грону» за те, що вони прийняли наше запрошення, що ви приїхали до нас, до Праги, що ви нас наповнили своєю енергією, своєю силою, вірою в справжню, щиру українську культуру, патріотизм. І я надіюся, що ми це пронесемо далі, що ми зустрінемося обов'язково всі після перемоги, тому що у вас знову запрошення є приїхати до нас. Я дякую всім вам, хто прийшов на концерт. Хотіла б дуже подякувати журналістам, які прийшли, добровольникам, які прийшли на наше запрошення, пану, який захищає нашу Україну, пан Лукаш Чек. Дякуємо за те, що прийшли, що ми зразу провели цей вечір гарно. Слава Україні! Слава! Дорогі друзі, маленьке оголошення. Пан Тарас і Тетяна із дороги, і знову дорогу, тому вони не будуть мати багато і часу, і сил, щоб фотографуватися з кожним. Тому є пропозиція. Всі разочком, дружно, станемо на фотографію. Я всі разочком. Всі разочком. У нас немає, хто бажає. Всі бажають. Будь ласка. Всі, хто бажає, всі разочком. Зараз я думаю, що це буде це. Ми розгорнемо прапор. У нас є пані Марія. Будь ласка. Пані Марія Сківа. Є тут. Так, прапор чекається. Великий прапор. Ми розгорнемо. Будь ласка, постарайтеся так тут чим побільше вміститися сюди, вже обережно з інструментами. І Тарас, Тетяна, Грону, наперед, будь ласка, всі. Давайте, час тікає. Наперед дітей. Так. Дітей співаючи. Паляниця, пуляниця. Пуляниця, як скандинава. Зараз закажу. Так, добре, є, трошечки нижче, будь ласка, сюди. Шановні глядачі, шанувальники таланту Тараса та Тетяни, будь ласка, підіймайтеся на сцену. Всі, хто має бажання, бо тому що потім просто не буде часу для окремих фотографій. Поки ви збираєтеся сюди, я собі дозволю, з дозволу Тетяни та Тараса, цю неділю, 15 числа на Празі 4 в 14.00 буде концерт, присвячений захисникам України та козацтва. 14.00 Дом культури на Новодворській, Прага 4. Будь ласка, запрошуємо всіх. Буде Тайфура, народний і зворотних артистів, буду я. Будуть багато співаків. Приходьте. Будь ласка, хто ще має бажання стати на фотографію? Він ще кинув. Поляниця. Так. Поляниця, всі тут?
Пане Тарасе, будь ласка, вперед. Хлопці, гурт грому. Старайтесь, щоб вас також було видно. Як є? Друже Романе, будь ласка, до нас. Щиро дякуємо вам, дорогі друзі. Приходьте, підтримуйте українську пісню. Поки звучить українська пісня, то ти Україна дихає. Багатьом ворогам мені хотілося, щоб вона не дихала. Але ми переможемо з Божою силою. Шановні друзі, ще одне малесеньке оголошення. 27 жовтня до нас в Прагу приїжджає театр імені Зенковецької з виставою «Катерина». Вся інформація буде в інтернеті. Приходіть, будь ласка. Так, хто головний фотограф? Де відео, фотографії, хто підніміть руку, будь ласка, у кого можна буде потім фотографії? Так, добре, є. Ще дякую вам, що ви прийшли, покажіть чудові пісні голоса, і ви, будь ласка, слово. Як вам мій голос сьогодні? Знаєте, поки все співається, я буду співати. От поки ви слухаєте, значить будемо співати. Як не буде кому слухати, та без вас, хто ми без вас ні. Дякую. На все добре, миру, любові, славі, мирного неба над Україною, над Європою, над всіма нами. З Богом! Úžasná země, úžasní lidé bojují i za nás. Sláva Ukrajině, hrojám slava.